Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий цікавий бінокль, це Minolta Activa 12х50 з широким полем 5,5 градусів. Повністю багатошарове просвітлення, бак 4 призми і погодозахист вказаний. Загалом це стандартний повнофокусний бінокль, досить високої апертури в 50, має штативне кріплення, що для 12 крат уже необхідність. Також обгумований, досить якісно виготовлений корпус. Бінокль металевий, ось видно, центральна частина металева. Також досить гарно покрита чимось. В руках бінокль відчувається злитно і досить зручно. Люфта моста немає. Все зроблено досить непогано. Є помітка чайна, серійний номер. Ну і загалом глянемо, як показує даний бінокль. Ну що ж, глянемо, як показує дана Minolta 12-кратна і порівняємо із радянським старим БПЦ 12х40. 12х40 має меншу апертуру і набагато гірше просвітлення, плюс дві поверхні даного бінокля взагалі не просвітлені. Тому, звісно, по яскравості і по контрасту він мав би дуже сильно зливати. Ну, але для порівняння просто глянемо. Дивимося в Minolta. Ось таке зображення. Відразу бачимо нейтральну кольоропередачу, досить гарні кольори, без випирання будь-яких відтінків. Різкий центр, дуже швидко різкість падає до країв. Поле нормальне, 66 градусів по окулярах. Яскравість дуже хороша. Бінокль дуже яскравий. Проте тіні підсвічені приблизно так само, як і світла. І я б не сказав, що бінокль дуже контрастний. Він нормально контрастний, але не дуже. Тобто від такого бінокля, від такого хорошого просвітлення очікуєш вищий контраст, а він просто дуже світлий. І тіні такі дещо сіроваті. Підлиті молоком, скажімо так, навіть біловаті, я б сказав. Також до краю видно хроматизм, та і в центрі видно хроматизм, що для 50-ї апертури досить дивно. Різкість, в принципі, нормальна, але для 50-ї апертури вона слабовата. Я очікував більшого. Окуляри досить нестабільні, тобто від положення дуже сильно міняється різкість і хроматизм, дуже сильно плаває зображення. Я не скажу, що бінокль поганий, але цей іменитий бренд, це шикарне просвітлення, 50-та апертура і бінокль, я очікував трохи краще, якщо чесно. Глянемо БПЦ 12х40, старий, перша ревізія. Тут, звісно, кольори і контраст за рахунок дуже старого просвітлення бажають бути кращими. Поле ширше, але різкість така ж, а то краще. Хоча я б не сказав, що це дуже різкий бінокль. Я думаю, ви знаєте, що я ці радянські 12-ки не сильно люблю. Вони такі мають певний софт, певну м'якість. Він виглядає, мені здається, на око трішки різкіше, ніж дана Minolta. Можливо, це ефект гіршої яскравості. Зараз ще перевіримо при 100% збільшенні. Отже, глянемо різкість в центрі Minolta. Ось така різкість в центрі у Minolta. Видно, що гілки м'які. На гілки находить не софт, а хроматизм. Софт в біноклі не сильний, хроматизм досить помітний. Це видно і по вишці, і по гілочках. Видно такий синьо-фіолетовий хроматизм. На краю кадра взагалі його дуже багато. От по будинку видно. Це ще недалеко від центру. І видно зразу, як різкість падає, це вже буквально чуть-чуть від центру. На загальному плані це не видно, але коли дивишся очима, то видно, що різкий тільки сам центр. Отак от. Глянемо БПЦ радянський 12х40. Повторююсь, апертура менша, бінокль старіший, освітлення взагалі дуже допотопні.
Ось така різкість у радянського БПЦ. Можна звернути увагу, що загальний контраст гірший, як у Мінольта. Проте мікроконтраст, гілочки виглядають краще, як у Мінольта. І різкість по вишці теж виглядає краще, ніж у Мінольта. Вишка так не світиться. І загалом дивитися, сказати чесно, в БПЦ приємніше, ніж у Мінольту. Хоча, знову ж таки, просвітлення дуже слабеньке, бінокль дуже темний. І після Мінольта в нього дивишся, як в закритий зрачок. Проте різкість центральна, можна бачити, що у радянського бінокля краще. І повторююсь, радянська 12 це далеко не самий різкий бінокль, який можна було би хотіти. Отже, глянемо на хатку через бінокль Мінольта. До хатки близько 900 метрів. До речі, зверніть увагу, дисторсія досить сильна, як для такої апертури, для такого фокусного і для такого іменитого виробника. Яскравість хороша, кольори хороші. Загальна картина виглядає непогано. Но, знову ж таки, тіні, як для такої яскравості, дещо підсвічені. Вони світліші, ніж хотілося би бачити. Глянемо БПЦ 12х40. БПЦ, звісно ж, набагато темніший, тускліший. Просвітлення тут набагато слабше. Зверніть увагу, дисторсія набагато менша, кабеля майже рівні. Бінокль теплить, як і вся радянська оптика. Но зверніть увагу, контраст, скажімо так, не гірше. Не краще, але і не гірше. Різкість, я б сказав, що краще у радянського. А головне, що хроматизму майже нема, і ця вся різнокольорова гірлянда не кидається в очі. Не люблю я хроматизм і не поважаю виробників, які залишають хроматизм. Краще залишити софт, меншу різкість, але не хроматизм. Це моя думка. Тут для кожного інші пріоритети. Глянемо різкість в центрі. Отже, різкість в центрі Мінольта. Відразу видно, який сильний залишковий хроматизм виробник залишив для наших очей. Видно контрастні переходи всі в хроматизмі. І це центр кадру. Це навіть не край. Видно, ось там на дереві є. На будинку видно дуже сильно. Хтось мені в коментарях колись написав, що я по гілочках знімаю, а потрібно знімати по архітектурі. Ось вам архітектура, тут навіть все гірше виглядає, ніж по гілочках. Глянемо радянський БПЦ 12х40. Ось радянський БПЦ 12х40. Відразу видно кращу різкість, кращий мікроконтраст, хоча, знову ж таки, повторюсь, це далеко не самий різкий бінокль, який би хотілося. А головне, мінімум хроматизму. І ця вся гірлянда на контрастних переходах вам не світиться в очі. Дивитися приємно, хоч бінокль і дуже темний, але принаймні зображення нормальне, сама оптика розрахована нормально. Просвітлення жахливе, але оптика розрахована добре. Отже, я зняв світлопропускання даного бінокля по червоному, зеленому і синьому кольорі. Бачимо довжини хвиль, на яких знімалося, і бачимо,
І маємо світлопропускання на рівні 91-90-65%. Це є дуже високе світлопропускання, фактично, як у топових біноклів. Також нагадую, що 65% це прям край діапазону 405 нанометрів. І насправді тут може графік досить швидко обриватися, тобто він може мати по всьому діапазону близько 90%. Ну, оскільки я не маю можливості зняти по синьому, близько 430-450 хотілося б зняти. Ось, ну, на жаль, таких лазерів слабеньких немає, тільки потужні тим, якими відрізають метал, ну, загалом для станків. Тому є змога зняти тільки при 405 нанометрів на даний момент. Ну, а навіть так видно, що світлопропускання дуже високе в біноклі. Тобто просвітлення реально надзвичайно хороше. Ну, а що стосується самого бінокля, бінокль виконаний досить якісно. Minolta – це дуже хороший виробник оптики. Наряду з Canon, Nikon, Pentax і, власне, Minolta. Це, скажімо так, зірки японського оптикобудування. Виготовлений він досить якісно, просвітлення нанесене дуже хороше, кольори виправлені повністю, але сам розрахунок оптики, ну, дещо дивний. І він дещо дивний навіть і не для Minolta, а для Minolta то тим паче. Ну, скажу чесно, користуючись фотооптикою від Minolta старою, мануальною, я вже тоді підмітив досить дивний розрахунок оптики, коли на відкритих діафрагмах об'єктив не видавав ідеальну різкість, а був такий досить м'який, з великою кількістю софту і хроматизму. І коли ви закривали діафрагму, то все ставало бритвенно різко. І це ще можна зрозуміти, коли оптика дуже світлосильна, але коли звичайний стандартний об'єктив 50, по-моєму, чи то 1.7, чи то 1.9, я вже не пам'ятаю, на відкритті теж був ну, вкрай слабенький. Це було таке дещо моє розчарування про фірму Minolta. І на рахунок біноклів я можу сказати, що також, не дивлячись на якісне виконання, не дивлячись на всю зручність і преміальність просвітлення, дане просвітлення йому не допомогло. Якщо оптика розрахована неналежним чином, то бінокль не буде показувати, йому не поможе нічого, ні виконання, ні якість, ні матеріал призм, Бак 4, ні шикарне просвітлення. Оце якраз той варіант, коли вліпили абсолютно всі технології, які можливо, але бінокль получився дуже так собі. Тому що першочерговим є математичний розрахунок оптики по абераціях, по тому, яка буде картинка, а далі уже просвітлення є додатковим фактором підняття світопропускання, контрасту і корекції кольоропередачі. Но базова історія – це розрахунок оптики. І розрахунок оптики в даного бінокля особисто мені не подобається. Хоча, можливо, ви будете вважати інакше. Пишіть свої думки в коментарях. Якось так. Всім пока.